Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Рекет. Рекет. Є таке слово. Ви скажете, в 90-х було, в 90-х був рекет. Рекет є і зараз. Тільки рекет якийсь дивний. Дивний рекет в селі Ломачинцях на Сокирянщині Чернівецької області. Аж до мене, в Сокиряни, до незалежного журналіста українського та історика Ігоря Швеця, дійшла інформація зі слів людей, селян, що начебто, підкреслюю, начебто, працівники старостатства Ломачинецького, що на Сокирянщині збирають на потреби села 1000 гривень з власника кожного паю в селі Ломачинцях. Себто, начебто, працівники старостатства викликають власників паїв в селі Ломачинцях і кажуть, давай 1000 гривень на потреби села. А коли люди питають, ну скажіть, на які потреби, хоч я даю 1000 гривень, їм просто кажуть, ти давай, а потім побачиш. Ось така інформація дійшла аж до мене на в Сокирянщину, в Сокиряни, прямо мою хатиночку. І я беру зараз і відзнімаю сюжет. Дуже дивна позиція. Я вже відзнімав сюжети, коли по підприємцях, бізнесменах міста Сокиряни ходили невідомі, начебто від Сокирянської міськради, підкреслюю, начебто, і вимагали гроші. Теж на розвиток міста. І зараз така ситуація ж в Ломачинцях. Начебто, підкреслюю, начебто працівники Ломачинецького старостатства викликають власників паїв і беруть з кожного по 1000 гривень на потреби села. Ну як це розуміти? Селяни мені кажуть, це ж рекет, це ж корупція. Я підтримую, якщо такі факти дійсно є, то це рекет і корупція. Це стаття Кримінального кодексу. Тим більше для місцевих чиновників. У мене питання тоді до нашого голови громади Василя Васильовича Козика. Ну, звичайне питання до нашого начальника відділення поліції Сокирянського Сірожі Лунгу. Ну, правда, він нічого там по Ломачинцях не розкривав. Там рвали прапори, палили прапори, палили блокпости, нічого не понаходив. Але все ж таки, звертаюся. Перевірте, будь ласка, моє звернення офіційне журналіста, а це офіційне ж звернення. Перевірте старостатство Ломачинецьке, перевірте ці факти, походіть по селянам, запитайте, збирав хтось цю 1000 гривень чи не збирав, правильна інформація чи ні. А я цю інформацію видаю як інсайдерську. Це інсайдерська інформація, яка дійшла від мене, до мене від людей. Ще раз звертаюсь до Василя Васильовича Козика. На поліцію в мене надії немає, а ви, Василь Васильович, контролюйте все, що у нас на Сокирянщині. Переговоріть з старостатством, переговоріть з людьми в селі Ломачинці і виясніть, будь ласка, Василь Васильович, хто збирає цю 1000 гривень і чому розмови про 1000 гривень дійшли аж до мене в мою скромну хатинку. Незалежного українського журналіста та історика Ігоря Швеця. До нових зустрічей!